У Чернігові поліцейські виявили ділянку, де незаконно вирощували близько 350 рослин снотворного маку. Незаконний посів маку поліцейські виявили в ході відпрацювання Чернігова на обійстці 46-річної місцевої мешканки. Під час проведення санкціонованого обшуку поліцейські вилучили близько 350 рослин, схожих на снотворний мак. Їх вирощування без відповідних дозвільних документів заборонено законодавством України. Рослини вилучені та направлені на експертизу. За незаконний посів або вирощування снотворного маку в кількості від 100 до 500 рослин передбачена відповідальність у вигляді штрафу – до 8500 гривень. Зусиллями співробітників поліції посів наркомістких рослин знищено.